11-й тур, вибет на ліга, всіх вітаю. Чорноморець Минай, Минай іде десь там на дні турнірної таблиці, але ж ми знаємо, що команди з 15-16 сходинок, вони більш мотивовані. Ну і трохи ще пам'ятаємо гру минулу на цьому стадіоні проти Минаю, коли одесити програли з нуля ударів в площину. Ну, сподіваємося, зараз так не буде. Зігі Бадібанга, Самсон Єде, Орест Кузик. Всі повертаються в основу. Чекаємо на перемогу. І перемогу таку впевнену. Дуже хотілося б. Два матчі без забитих м'ячів. Ну, кому це треба взагалі? Нікому то не треба. Поїхали. Ви знаєте, це красивий м'яч, який забиває Андрій Штогрін після передачі Самсона Єде. Ну так, у нас, не скажу, що важкий був початок першого тайму. Були моменти у воріт Бандури і штрафні удари, Силів, Кузик. А забиває Штогрін. Третій м'яч Андрія. Це наш кращий бомбардир.
Закінчується у нас перший тайм. Було кілька неприємних хвилин. Арбітер ВАР переглядав епізод в штрафному майданчику Чорноморця, але привід для призначення пенальті не знайшов. Був момент у Олександра Васильєва, Орест Кузик не скористався можливістю, другим темпом завершував атаку. Наш півзахисник теж повз ворота. У Чорноморця є перевага, але бажано забити другий м'яч, щоб спокійніше було. Другий тайм є у нас для цього. Розігнав. Володя Селюк віддав на Зігі другий асист. Андрій Штогрін вже четвертий гол в чемпіонаті, другий зараз. Андрій, це, як я казав, це голова. Дуже радий за нього. Привіт, болівальники!
Опа! Розкузок 3-0. Андрій Штогрін. Ще й голіва передача. Буває ж таке, ну кращий матч, безумовно, кращий матч нашого 77-го номера. На останні хвилини у нас і Дада з'явився, і Влад Вакула, і Гай Хадіда. Такий нормальний, правильна перемога. Ради в першу чергу за команду, що нам вдалося перемогти. Це перемога для вболівальників наших, для воїнів, які захищають, боронять нашу країну. Дякую їм в першу чергу. Гол перший, щось таке неймовірне, чи так спонтанно народилося? Я відчув цей момент. Це таке, як зіграв, як нападник. Постріл, я просто підставив ногу, там так вийшло. Дякую тобі. Дякую.